на даний момент у нас є проект студентської ради Закарпатської області. Це теплі речі для військових. Ось студенти Хуської міської студентської ради долучаються до цього проекту. Ось яким чином? Наприклад, у кожній вищі навчальні заклади міста Хуст, це 1, 2, 3, 4 рівня акредитації, були відправлені листи з проханням долучитися до акції «Теплі речі для військових». От сама суть цієї акції. Збираються теплі речі, непортуючися продукти, а також деякі медикаменти для військових. І вони відправляються прямо до у зону АТО. Запечатуються, наприклад, тут в Хусті, пломбуються і розпломбовуються вже на місці. Ось, наприклад, якщо збираються певні кошти, то ми самі будемо закуповувати на ті кошти певний теплий одяг, бо теплий одяг є самим доцільним в даний момент. У зоні АТО дуже багато моїх знайомих і родичів, зокрема, дуже близькі друзі. Я дуже переживаю за них і дуже хочу допомогти їм хоча б там теплими речами, чи харчами, чи медикаментами. Ми б хотіли долучитися дуже серйозно. Мої студенти з мого коледжу, студенти з інших навчальних вузів дуже хочуть допомогти. Ми б хотіли пройтися по секунду. Пройтися по лікарнях, попросити там речі, медикаменти, може по якимось магазинах, там якісь харчі. Може є добрі люди, які там виділять щось для нас. І самі студенти зберуть кошти і обов'язково підуть там на ринок і закуплять непромокаючі комбінезони, куртки, берці і теплу білизну. Я вірю в перемир'я. Я вірю, що президенти домовляться, і країни, наші союзники, і противники також якось зуміють договоритися, і нарешті настане мир. Хлопці, кріпіться, ви наше майбутнє. Я Маруся Марія Граньо, голова студентської ради Закарпатського державного медичного коледжу.